Костянтин Омельчук працює лікарем із загальної гігієни відділення державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Городоцького управління Держпродспоживслужби. Чоловік розповідає, з 8 листопада його відсторонили від займаної посади через відсутність сертифікату вакцинації проти коронавірусної інфекції. Він пробував мені вручити якийсь наказ, там копію наказу. Я від нього відмовлявся, я продовжував ходити на роботу 8-го, 9-го і далі, поки не отримав наказу листом із головного управління, лист завірений печатками, і вже на роботу не ходжу. Після того, як я отримав лист з головного управління про моє відсторонення, я зразу написав їм зворотній лист, що прошу відмінити цей наказ і чекаю відповіді. Я зараз звернувся до Уповноваженого прав людини, тобто вже декілька листів понаписував, чекаю їхню відповідь, що вони скажуть. Додає, проти чого протестує. Каже, позиватиметься до суду. Мене належним чином не проінформували про відсторонення, мене належним чином не проінформували, що я повинен зробити це щеплення. Неналежним чином не проінформували, що я маю подати саме документ про проведення щеплень, тому що кожна людина має право на вибір, як лікування, так і проведення щеплень. Костянтин Омельчук зазначив, що він не є противником вакцинації, але не розуміє, для чого вакцинуватись, якщо людина перехворіла і має антитіла. Начальник Городоцького управління Держпродспоживслужби Олег Ринта запевняє, працівника попередили про необхідність наявності щеплення. Відповідно, мною було отримано на електронну адресу нашого Городоцького управління наказ в електронному форматі про те, що з 8.11.2021 року працівник Костянтин Миколаївич Омельчук буде відсторонений від роботи. Я його з цим наказом ознайомлений, намагався ознайомлювати. Костянтин Миколаївич цей наказ взяв, але відповідно в акті відмовився підписати про те, що він отримав даний наказ. От на цьому відбулися наші такі робочі по можливості вручення даного листа. Відповідаючи на запитання, чи є законом відсторонення від роботи працівника, який не щеплений проти COVID-19, юрист Андрій Місяць посилається на статтю 46 Кодексу законів про працю України. Проте, додає, однозначної відповіді на це запитання поки немає. Тут, в статті 46, здається, ми не знаходимо такої підстави для відсторонення від роботи, якщо немає обов'язкової вакцинації. Якщо постанову Кабінету міністрів, якою це регулюється, вважати законодавством, то звичайно, що правомірно відсторонення. Але давайте не забувати, що є рішення Конституційного суду 98-го року ще. Конституційний суд сказав, що законодавство – це є тільки Конституція та закони, тобто які прийняті найвищим представницьким органом, тобто Верховною Радою. Я думаю, що тут крапку поставить тільки Європейський суд. Чи не буде це дискримінацією? Якщо щеплених допускають, нещеплених не допускають. Це порушення статті 14 Європейської конвенції. Це все залежить від того, яка піде судова практика, як українських судів, в тому числі європейських. Катерина Шевчук, Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.